я тут хочу. Добре. Багато дуже питань почалось. Найболючіше це Руденко, я його представник. Коли на нього напали, я вам пояснював одразу через 20 років. Подумав, зателефонував. Ну, у нас розслідування немає. Значить, ніяк не ведеться. Кудись слідчий пропав. Чогось ніхто охоронну агенцію БАС не перевіряє. А що взяли, що охоронна агенція БАС? Ну, Руденко заявляє, що на нього організовував Бартков. Він працює в охоронній агенції. Ну, Руденко заявляє, він там нікого тільки не заявляє. Це ж сталося після того, як в суді він заявив, що Леміш вбила Фролова. Леміш дуже наганідна. Ну, Леміш ж не своїми руками, це ж все через Барткова робилось. Там же і майно забиралося, і довіреність охоронна. І Бартков, ну, справа в тому, що адвокати Леміш заявляли, що Бартков, він просто фізична особа підприємець. А тут в суді Бартков проговорюється, Бартков з'явився, проговорюється, я, каже, працюю в охоронній агенції БАС. Почали пробувати, це Донецька організація, засновник і Донецький. Там помінявся керівник, здається, 2 числа. До цього був теж Донецький. Після цього поміняли керівника теж на Донецьку. І він явно зв'язаний з БАСом. Потім ви ж не називаєте тих людей, що... Давайте зараз буде слідчим, може, що я вам розповім. Є слідчий, який веде це діло. Це вам треба на слід більше розмовляти, і що я вам можу розповісти по самому питанню. Нічого ж, ну, ніяк нічого не двигається. Пригласим представителів слідчого відділу. Давайте до вас якийсь письмовий запит надихає. Стосовно Руденка, я спеціальний кореспондент газети «Наша версія», це газета головного управління МВС. Руденко є нашим власним кореспондентом редакції в Кривому Розі. Чи порушена кримінальна справа стосовно нападу на Руденка по 171 статті Кримінального кодексу? Наскільки я розумію, на той момент не виконував функцію журналіста. Тому була порушена кримінальна справа по факту нанесення тілесних пошкоджень, наскільки мені відомо. Зараз буде представник слідства. А ви не думаєте, що це може бути пов'язано? Ну, як він не виконував функції журналіста? Він журналіст. Ну, він ще, ви не забувайте, пам'ятаю того, що він журналіст, він і підприємець. Він підприємець, і правозахисник, так. Да. А ну, чому? По факту отримання тілесних ушкоджень було порушено кримінальну справу. От по 171 статті, ну, він виконував це третій замах. Він на той момент виконував функції журналіста. На той момент, коли він отримав тілесне ушкодження. Він ішов... Ми ж розглядаємо версії багато. Я ж кажу, він, пам'ятаю того, що він журналіст. Він представляє юридичні послуги в рамках адвоката, він ФОП, він підприємець, він, у нього дуже багато, активний дуже такий діяч, багато направлення. Тому ми порушили, наскільки мені відомо, порушена кримінальна справа по факту отримання тілесних пошкоджень. Версії в рамках кримінального провадження, це вже друге питання, зараз буде запросено представника слідства. Це третій напад на нього, третій. Третій замах на нього. Чому от зараз ви говорите кримінальна справа, за якою статтею відкрита? За фактом отримання тілесних ушкоджень. Я зараз не за фактом, а чому не відкрите кримінальне провадження за факт по 115, замах на вбивство? Надія Руслановна, можна ви на місці? Спуститесь, пожалуйста, ко мені в кабінет. Ага, спасибо. Ну, ви ж не знаю, так стверджуєте, він не виконував функції журналіста. Він йшов додому. Я з квартири вийшов, я журналіст. Так само, як і ви. І якщо ви в кабінеті зараз, то ви поліцейський. Я поліцейський завжди, в мене по закону прописано. Так само. Закону про діяльність журналістів. Там прописано, він постійно. От ознайомтесь, 171 статтю. Він постійно виконує функції журналіста. Я ж не знаю, в нас в законі прописано, що ми в будь-яку добу, час і пору, де ми не знаходились, ми постійно виконуємо функцію поліцейського. Він не припиняв бути журналістом в момент нападу, він ніяких таких фактів, щоб час є... У вас же теж подібний закон і приблизно ці ж самі статті. У нас закон про поліцію, поліцейський не припиняє функції поліцейського, де б не знаходився, в будь-який час доби, відпустів, відряджені, де б не знаходився.
У нас є закон, де чітко про це прописано. Ну тут я теж вам даю закони, де це чітко прописане. Це нові змінами, там все, і там подібні статті, якими також ви охороняєтесь. Так само охороняється і журналіст. І чому попередні замахи не розслідувані до сих пор? Після попереднього нападу на Поводовича поліція надала каналу «Первий городський» відео, яке знімалось на прийомі, коли Руденко приходив до Лютого. Велася зйомка працівниками поліції. Потім ці матеріали потрапили на «Первий городський». І коли Погоптер вийшов в суд, в Центральному міському суді, напередодні суда на Руденка знову напали, порізали задницю йому там. Я знаю, ми дзвонили мені, ми туди підключали собаку, я туди підтягав служебно, ми там працювали. Ну, тобто умисел був який, щоб він не приходив в цей суд. А він все одно прийшов, організував пікет, організував акцію. Ну він постійно туди проводив акцію. Ну це було напередодні, він якраз до лютого тоді сходив на прийом. І повертався з прийому, його ловлять. І в Первий городський... В Первий городський потрапляє ролик. Вони зробили ролик. Це прес-реліз був. На підставі ваших матеріалів, які тут записувалися на його прийомі. Так, страничка на Зарічному. Це по Зарічному мені. Спасибо. Ну, негативно там всяка гадость про нього. Ну, то таке. Справа в тому, що... Ви надаєте матеріали Первому городському, а захищати Руденка як журналіста, я так зрозумію, ніхто не збирається, в цьому ключі ми плануємо проводити розслідування. Хоча він же ж є журналіст, він не припиняв бути журналістом. У нього діюче посвідчення, він постійно видає матеріали, постійно публікує. Стосовно цього нападу, ми не проводили прес-конференцію. Я думаю, ви дивилися її. Вопрос у нас, подскажите, пожалуйста, напомните, напомню, информацию по последнему ухудшению Руденко Анатолию Петровичу. Просто там криминальное право порушено. Порушено по факту, вы только забыли за ним. Да, я уже разбирала. Порушено по факту отримання тілесних ушкоджень, или как мы там порушили? Да, у нас там 121-й хатбург, я тяжко это не знаю. Да. Скажите, пожалуйста, а чему не по 115-й? Це третій замах. Чому не по 171? Намір на вбивство необхідно довести. У нас зараз по факту 121-ша. Нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Факт вбивства, спричинення намір вбивства не доведено. Нам його потрібно довести. Чим підтверджується те, що це вбивство? Третій раз. По 115-й у вас би були інші дії. Це одна і та ж особа? Так, одна і та ж особа. Ну, третій замах довести. Так ви доведіть, третій замах ви не можете довести. Зачекайте. Триває досудове розслідування, проводяться всі можливі слідчі дії. На жаль, особу зараз не встановлено, вірно? Про підозру ми не повідомили. Якщо буде встановлено особу, тоді повідомляється про підозру, вирішується питання про зміну кваліфікації, після вирішення питання про об'єднання матеріалів до досудового розслідування. Ну, особи питання? Вже не встановлюєте, особи вже в Донецьку. Хорошо, дивіться, це ви за, говорите за третій випадок, останній випадок, який був 9 грудня. Так. А скажіть мені, в 14-му році, да? В 14-му році перший замах був на нього, кому оголошено підозру? Там, наскільки мені відомо, кримінальне провадження також не розкрите. Не розкрите. Воно в процесі чи воно закрите? На жаль, закрите? За провадження в 2014 році я не знаю нічого, що за ним. Я знаю, що у нас є 125-та на території металургійного районного відділення, так? Там є кримінальне провадження. І 121-та. Ви по першому замаху оголосили комусь підозру? Ви це що маєте на увазі? Ну, поліція, слідчі органи. Я не знаю про кримінальне провадження в 2014 році. В 15-му році, коли йому порізали, оголошено комусь підозру? Ні, на жаль, особа не встановлена.
Ну, тут ви не може бути встановлено. Якщо не оголошуєте перехоплення... Це якби ваша бездіяльність. Якщо... Доведіть, будь ласка, у судовому порядку бездіяльність, якщо вважаєте, що це бездіяльність. Ну, тут проще службу Богу недбалість провести. Будь ласка, так само ми з вами зустрічалися в Саксаганському районі, коли ви знаєте, як слідчий тікав, як ви кабінет його закривали. Так, щоб ви розуміли, та справа, підозру, 2 роки пройшло вже, нікому не оголошено. Якщо ви вважаєте, що слідчі бездія, будь ласка, звертайтесь до суду, судовим порядком. Я реформую ваш особистий прийом. Оформляйте, звісно. Ми фіксуємо все на відео, так само, як і з вами є там відео. А є Наталія? А зараз я покажу, візьміть, по заправкам, іменно як все було в Саксаганському районі, в Інгулецькому районі, як відкрито, як воно це все кришується, і як ці всі заяви, от ці мої звернення, як вони всі закриваються. Зараз я ще ми перейдемо до цього питання, як закінчимо з Руденком. Руденко, зараз давайте оформимо туди канцелярію, оформимо особисто прийом. А розслідується в якому районі? В Металургійне? Побіжіть, який же Металургійне? Напишемо зараз. Давайте зробимо так. Ми зараз приймемо від вас по даному факту письмове звернення. Оформимо так. Затребуємо в рамках вашого звернення кримінальне провадження на вивчення суда. Його вивчимо, надамо вказівки, якісь там необхідні вказівки. Заступуємо хід розслідування цього кримінального провадження. Підготуємо вам відповідь згідно цього. Можна навіть, я думаю, через пару неділь, може, навіть я стала парагляція, зустрінемось так, і ми вам вже будемо готові розказати, які проводяться слідчі дії по даному факту, що проводиться для встановлення особи, яка це стає. Руденко каже, що слідство припинилося, з ним перестали спілкуватися слідчі після того, як він заявив, що це охоронна агенція ТАСС. Тільки прокурори заявили, все, слідство припинилося. І ніхто повірте нам, що бачив, що Лепард абсолютно... Ніхто їх не перевіряє. Ніякої інформації. Чому ж нема перевірок? Він же ж про це говорить. Як можна ігнорувати? Звідки ви не знаєте, що немає перевірки? Ви вивчали матеріали кримінального провадження? Руденка немає ніякого. Його ніхто не допитує. Третій випадок. Мене його допитали в якості потерпілого. Його визнали потерпілого. Детально допитали в якості потерпілого. Все з'ясували. Тепер триває досудове розслідування. Руденко з матеріалом кримінального провадження не знайомився. Звідки ви знаєте, відпрацьовувались співробітники БАСу? Якщо він указував на це. Да, та інші особи. Ви ж не знаєте, як ви можете це стверджувати. Крім мене, як свідка, ніхто не допитував. Звідки ви це знаєте? І мене ніхто не допитує. З Руденком ми щойно розмовляли. Ви стали свідком події, коли йому спричинило тілесні ушкодження? Я його підвозив в той момент. Я його підвіз майже до під'їзду. Жень, 121 по Руденка у нас, чи де вона зараз? 121 по Руденка. Звернення зараз. Так, будь ласка, дай нам свій час. Ви розповідаєте, так? Щоб ми записали звернення щодо Руденка. А ми... Якщо ви вважаєте, що ви цінний свідок та очевидець, будь ласка, звертайтесь до слідчого. Я хочу, щоб мене допитали свідком. Скажіть, у вас є... Ну, якось у нас, якось з-під палки вона виходить. Є у вас можливість... Слідству нічого не треба, а нам щось треба, ми бігаємо. Відеоматеріал. А слідству не потрібно об'єктивне розслідування? Потягне, воно записано... Максимальна кількість матеріалів. Звичайно потрібно. Я можу вам про це можливати. Якщо вас не запитали, однак ви володієте якими свідченнями, або стали очевидцем, звичайно, у вас потрібно допитати. Я думаю, ви бачили це і... Ви зараз говорите, оскаржують через суд. Доводь нашу бездіяльність. Ну що це за розмова? Ні, це, ми нічого не будемо робити, ви доведіть. Якщо ви вважаєте, ми діємо в рамках закону. Якщо ви вважаєте, що ми бездіємо або в недостатній мірі щось там, не знаю, порушуємо якісь вимоги статті, будь ласка. Ну, я вважаю, що ми діємо законно. А який результат цієї дії законної? Третій раз нападають і злочинці гуляють на свободі. На жаль, ми не всі кримінальні провадження, правопорушення розкриваємо, на жаль. Звичайно, на жаль. Ми працюємо на результат. Ну, маємо те, що маємо. Нападають, на жаль, так. Таке в нас місце не тільки на Руденка. В 3-й місяці
У нас вже 5 тілесних ушкоджень, 2 з яких потерпіли. Наступила смерть теж. Чи ви думаєте, ми не будемо громадські активісти? Це хіба, ну це побутові якісь у вас справи. А ну, а громадський активіст, він що, не такий, як обичний громадянин? Він громадянин України. Так, ви не розслідуєте його як громадського активіста. А ви його по 171-й розслідуєте. Відкрите кримінальне провадження по 171? Та, звичайно, ні. Там він що? Журналіст? Він журналіст, а я. Чим це підтверджується, що він? У нього посвідченому напевно. Він слідчий. За цим фактом нічого не може пояснити. І оперативники в нього зараз. Відкрите перше відео, відкрите. Там буде якраз зараз все. Там і журналіста, посвідчення. Звернення щодо поганого розслідування справи по Руденку. Ми в рамках, давайте ми зараз Руденко закінчимо. Ми зараз приймаємо від вас вашу скаргу на те, що, на вашу думку, погано розслідується кримінальна справа. В рамках вашого звернення ми витребуємо кримінальне провадження за Криволіївський відділ поліції. Слідчий відділ поліції Криволіївського відділу вивчить кримінальне провадження, надасть вказівки, необхідні процесуальні вказівки, якщо там треба провести якусь роботу процесуальну, там когось депутати, якісь провести ще роботи. Заслухуємо хід розслідування цього кримінального провадження, і я думаю, через 2 тижні ми будемо готові вам в форматі, письмовому форматі, або так зустрінемося, ми вам розповімо, що проведено, що ми можемо вам довести, довідемо в рамках кримінального провадження, яка проведена робота. Тобто в такому форматі ми можемо... Я заявляв про заходи безпеки Руденка. Він сам заявляв неодноразово. Я в суд подавав, приносив цю заяву. Як йому взагалі дожити, ну, ще якийсь час прожити? Ну, немає ніякої гарантії абсолютно. Забезпечте заходи безпеки, будь ласка. А у нас тепер... У нас є... Третій напад. У нас раніше ж був спеціальний час підрозділ, тому ж ніякого немає, який повинен мати заходи безпеки. Як це зробити, часу. Чесно скажуть? Ну, якщо давайте так, скажуть... А ви звертались письмово з цього питання? В суд? Я звертався письмово в суд, Руденко звертався до вас. Ну, офіційно я не пам'ятаю документи. Це не проблема звернутися. Ну, давайте звернемося. Ми вийдемо на головне управління національної поліції. Давайте забезпечимо, так. Це не важко зробити. А коли прокурор нападав на тебе, ти звертався з заявами? Ну, з заявами я звертався. Про заходи безпеки ми там не заявляли. Ну, по нападу. Так. Давайте і Руденко, і я. Давайте зупинимось на другому. По першому питанню вирішили. Так, що стосується особистої безпеки, давайте зробимо так. Хай Руденко в письмовому вигляді звернеться сюди на Криволіївський відділ поліції, що на його думку, що його життю загрожує безпека. Ми це звернення зареєструємо, підготуємо запит на головне управління національної поліції з роз'ясненнями порядку проведення цих заходів. Ну, йому в 2014 році було таке роз'яснення, ніяких заходів не вже. Ну, давайте ви підготовите нам письмовий запит, ми також це питання узгодимо з головним управлінням і підготуємо також відповіді, формат, як ми можемо в рамках і закону, і законодавства в цілому забезпечити безпеку громадян, не дивлячись на його статус. Якщо в рамках закону це нам якось є, то ми забезпечимо безпеку, не дивлячись на те, яка статус особи, ну, щоб ви розуміли. Тобто це питання також вирішили, будемо чекати письмового запиту. Розберемося з цим питанням також, надамо відповіді, як ми можемо, що ми зможемо зробити в рамках законодавства. Ви ж розумієте, прибравши Руденка, можна потім і вбивцю Леміш Ружену не переслідувати. Леміш Ружена, хто це така Леміш Ружена? Вона колись працювала слідчим. Зараз вона в Києві, в слідчому управлінні. В слідчому управлінні, так. Вона працювала в Жовтневій поліції. Ну зараз вона, по-моєму, змінила фамілію на Москалівку, по-моєму. Вона, а яка вона зв'язка її отношення до Руденка? Руденка? А ви включіть ролик, якби, Руденка, і там буде все повністю по Руденку, після Руденка, його замаху, третій замах. Там і ви герой теж цього роліку. Ці ролики особисто я направляв в прес-конференції, там були Луценку, Трояну. Леміш колола ін'єкції отрути Фролову. Убила його, він помер. За даним фактом було кримінальне провадження, розслідувалося прокуратури, факти не підтвердилися, ну, події мали місце вже досить давно. Коли Руденко про це заявив, його... Фролов, це перший ролик, по-моєму.
Фролов – це підприємець, мережа магазинів. Руденко зараз захищає правова Фролової, виходить, доньки, так? Да? Ні, не Фролової, а Фролова Євгена. Син. Євгена. Ну, Євгена, я знаю, Руденко. Сина Євгена. Фролова – це дружина. Це дружина. Людмила. Це дружина Євгена Фролова. Ну, покажіть, якби своєму заступнику. Ну, мені постійно присилають ці ролики на телефон. Я їх, в принципі, бачила. Ну, може, там просто побачить. Ні-ні, це ви включили заправку. Але перше, я ж ні-ні. Закрию, закрийте. Це заправка на руднічній, яка робить. По правій стороні. Так, так. Да. І зараз, ну, ми перейдемо зараз до заправок. Давайте. Там прес-конференція, вона повинна бути підписана. Чому, хто вбиває оце? Да. Вони свою версію викладають про те, що начебто стала замовником Леміш Ружена. Вірно, я розумію? Вона його колола отрутою. Фролова. Це замовником по вбивству Руденка вона стала. І майно відбирала через Барткова Леміш. А колола вона особисто. Вона отруту особисто давала. Торт отруйний давала. Потім колола ін'єкції отрути. Це воно чи? Так, це ролик, який є 20 минут. Поліція посполагає часашню. Це вночі,